Напередодні святвечора і у різдвяно-новорічні дні у Харкові продовжується підземний концертний марафон «Разом до перемоги». Щодня, починаючи з 16 години і до початку на 8 вечора, на трьох станціях підземки, спершу вокзал, потім університет та історичний музей, під шум потягів та щирі овації пасажирів лунають колядки, народні пісні, класична музика від зіркових колективів Харкова, серед яких і лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів і фестивалів Театр народної музики України «Обереги». На Різдво 25 грудня віртуози «Оберегу» виступатимуть на усіх трьох підземних локаціях, даруючи харків'янам та гостям міста на кожній станції по 40 хвилин музичного свята зі слобожанськими колядками, іншими різдвяно-новорічними та народними піснями. У рамках марафону, який триватиме до 6 січня, виступатимуть харківські оперні зірки, колективи Харківського національного університету мистецтв імені Котляревського, обласної філармонії, театр «Мадригал» та інші. Галина Половик, Михайло Будилко, агенція новин «Гармата Груп».